Вот смотрите, вот на руках, видите? Но это уже остатки их. Вот моя, вот смотрите, один, второй, это он меня поцарапал. Пенсіонерка Тетяна Русакова показує наслідки своєї поїздки у 58-й маршрутці. У той день вона зайшла у салон та показала пенсійне посвідчення. Водій почав лаятись і попросив вийти з машини. Жінка сказала, що виходити не збирається. Маршрутник спробував витягти її силою. Він вискочив зі свого робочого місця, не обходив ні автобус, а іменно в салоні. Підскочив ко мені, схватив мене за руки, отак, тряс мене, як грушу. Вихватував мені сумки з рук. То меня развернуло, очень сильно хотел выбросить с салона, я сопротивлялась и ударилась об стойку, которую держатся люди. Цю ситуацію обговорювали у міському управлінні транспорту. Туди викликали Тетяну, перевізників та самого водія. Але останній на нараду не з'явився, лише написав пояснювальну записку. Не пред'явив удостоверення. Вона требувала, щоб я її провез безплатно. Її требування виражались в грубій формі. У компанії перевізника, де працює водій, кажуть, працівник має гарну характеристику. Раніше ніколи не конфліктував, але пообіцяли провести службову перевірку. Дуже стидно. Я извиняюсь перед жінкою за те, що произошло. Я цілком на її стороні. Перевірку зараз проводить і управління транспорту. Ця справа знаходиться на контролі мера. З перевізниками, які не дотримуються правил, місто розриватиме договори. Потерпіла Тетяна Русакова написала заяву у поліцію. Зараз ведеться слідство. Якщо провину водія доведуть, на нього чекає штраф. Пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, особу водія вже встановлено, відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 125 умисне легке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Тетяна Русакова каже, буде і далі відстоювати свої права, обіцяє звернутись до суду.